Від 450 до 3100 гривень. У такому діапазоні коливається розмір разової грошової допомоги до Дня Незалежності України, залежно від категорії утримувачів. До 3100 це отримують ті, які мають особливі заслуги і так же саме є учасник бойових дій. Інваліди першої групи так само 300, інваліди другої групи мають 2900 і третьої групи мають 2700. Фактично ці виплати жертв нацистських переслідувань, у них порядка 450, вдови мають загиблих по 650 членів сім'ї виплата. Ще опрацьовується порядка біля 100 цих заяв, які подали особисто люди. І, відповідно, так же саме йде опрацювання тих, які подали через військові частини. Майже 18,5 тисяч закарпатців вже отримали такі виплати у розмірі понад 21,4 мільйона гривень. Найбільше військових – 12,5 тисяч, 4 тисячі цивільних, понад 3200 – це представники силових структур, понад 1600 – члени сімей загиблих, найменше жертв нацизму. Інваліди, учасники бойових дій і так далі, категорії, які мене це мають право, до 1 жовтня можуть до нас звернутися в подачі цих документів. Щодо порядку самої подачі, то фактично по пенсіонерам, які у нас отримують пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або як ми називаємо цивільних пенсіонерів, по закону про військовослужбовців, фактично ця виплата автоматично. Для утримувачів, які не є пенсіонерами, механізм подачі документів та виплати дещо інший. Вони є, скажімо, в воїнських частинах і захищають нашу державу на передових, по них подають на військові частини. На сьогоднішній день в області 32 військові частини, які подали нам так само пакет документів, і автоматично їм кошти переховуються їх не на бюджетні рахунки, де ця військова частина виплачує відповідно ті кошти. Разом з тим пенсіонери або інвалід, учасник бойових дій і так далі, які мають на це право, ті, які на сьогоднішній день не є пенсіонерами і не працюють, не служать, вони мають право самостійно подати до нас пакет документів. Понад півсотні осіб особисто вже звернулися до Пенсійного фонду краю, з них опрацьовано більше 400. Анастасія Пентик наголосила, хто має право і ще не отримав виплату до Дня Незалежності, може подати пакет документів з підтвердженням пільгової категорії до 1 жовтня 2024 року у будь-який найближчий сервісний центр. Опрацьовують заяви за принципом екстериторіальності, тобто фахівцями будь-якого регіону України.